Не витримала вітру. 10 лютого впала конструкція, що тримала зоряне небо. Святкову ілюмінацію місту подарувала одна зі столичних будівельних компаній, яка наразі проводить реконструкцію заводу «Бутмаш». Вони ж і займалися її встановленням. На комунальному підприємстві «Міськвітло» розповіли, падіння сталося по обіді в результаті сильного вітру. На щастя, ніхто не постраждав. Сильних пошкоджень не зазнала і сама новорічна конструкція. Хотілося б, щоб воно постояло трохи більше, люди фотографуються, всі, скажімо, тут уся частина площі, так як фотозона в нас, і хотілося, щоб воно постояло. Але бачите, погодні умови, поривчастий вітер, і конструкція не витримала. Шкоди, як такої, немає великої, що конструкція ціла, тут квадратні труби, воно, сама конструкція досить кріпка, але на кріпленнях, я так розумію, там, де болтові з'єднання, не витримало воно. Наразі спеціалісти комунального підприємства «Міськвітло» проводять роботи із демонтажу святкової ілюмінації, після чого за потреби ілюмінацію відреставрують та залишать на підприємстві для зберігання. Окрім цього, протягом тижня планується демонтаж і живих фонтанів та решти ілюмінації.